Ну вот что, Саша, ты Махно знаешь? Слыхал. Да не слыхал, а знаешь? Ну, знаю. И чем он силен, и чем он слаб? Что молчишь? Жду приказания взять на себя уничтожение Махно. Погоди приказание. Бой с Махно будет лютый. Помни, Саша. Окей, почнемо з віршів. Вірш, який я б хотів прочитати і почати, це є прізвище. Особливо дошкульними у цьому питанні виявлялись і виявляються інтерв'юери. А ви не родич? А може все-таки родич? Скажіть, сьогодні за це вже нічого не буде. Пригадується мені стара бібліотекарка в педінституті на початку 80-х, коли я заповнював читацький формуляр, вжалена перепитала: «Махно, дитино, а як ти вступив сюди?» Наче за мною стояли Петлюра, Бандера та ще кілька зовсім небажаних постатей з радянської історіографії. Але куди їх подіти? А один редактор товстого журналу, який видавало ЦК ЛКСМУ, порадив підібрати псевдонім, бідкаючи, що він ніяк не зможе пояснити там, і закотив очі аж під стелю, що я не родич Нестора Махна. І таємниче додав, наче ми перебували із ним у антидержавній змові. Вас не надрукує жоден журнал, подумайте над цим, молодий чоловіче. Що я повинен був йому пояснювати? Що зовсім не знаю звідки, в селі Дубно, біля Лежайська, сучасна територія Польщі, з'явилося прізвище Махно, і що півсела писалось або Махно, або Гоголь. Пригадую у фільмі «Ходіння по муках», що час від часу крутило центральне телебачення, з'являвся Нестор Іванович, якого грав Борис Черков, патлатий, з якоюсь анархічною розхристаністю співав «Люба, брат, це Люба», пив весь час горілку і розмовляв революційним сленгом. І щиро ненавидів комуністів. Власне, оцю ненависть Черков зіграв особливо переконливо. Як це прогавили цензори, невідомо. Наступного дня у класі мої однокласники жваво і голосно обговорювали фільм, неоднозначно киваючи в мій бік. І хоч я зовсім не був схожий на свого олімпійського однофамільця, але його карикатурне зображення мені особливо було неприємне. Мої батьки розлучилися, коли мені було 5 років. З батьком я не спілкувався, а мама ніколи нічого мені не пояснювала стосовно прізвища. Наче вона змінила на прізвище відчима, і з цим не мала жодних проблем. Хотів я того чи не хотів. Але Нестор Іванович Махно разом зі своїм 70-тисячним військом супроводжував мене повсюди, не завжди перемагаючи моїх однокласників, недругів чи полохливих редакторів літературних часописів, чи згодом настирливих інтерв'юерів. Власне, десь у віці 10 чи 11 років, коли мене побила зграйка «Зірви голів» з сусіднього будинку саме через прізвище, я почав вигадувати історії, що добре було б, якби Нестор Іванович приїхав на своїй тачанці з усім своїм військом і налякав би тих кривдників. Я уявляв, якби вони рюмсали перед строгим поглядом батька Махна, а він, посадивши мене біля себе на тачанці і на заздрість їм, дозволив би потриматись за холодні ручки кулемета. Але він ніколи не приїжджав. Часи змінилися. В Україні шанують Нестора Махна. Одні кажуть, що це добре, інші, що це погано. Створюють товариства його імені, повідкривали музеї, повидавали його спомени і безліч белетристики, вивчають анархізм і його військову тактику та стратегію. Мої дочки вже не будуть червоніти і ніяковіти, приїхавши до України і заповнюючи митні декларації, що їхнє прізвище у когось викликатиме відразу чи єзуїтське питання, а ви не? Їх так само оберігатиме Нестор Махно,
із 7-тисячним військом, доброзичливо підмругуючи, стоючи на Майдані у Гуляйполі 1920 року, де коні ржуть, мов єрихонські труби, і очерети шабель шурхотять. Яке то має значення? Чи ми родичі, чи ні? А якщо хтось знову мене запитає, а ви не, то я радо відійшлю його до цього вірша, вказавши назву видання і сторінку. І, можливо, це буде його перша зустріч з поезією. І тут Нестор Іванович прислужиться. Чашки! Бою! Будемо Yellow Tail пити. Я кажу, що реально кажучи, я навіть не знаю, де мідні. Але найголовніше, що цей переїзд не став для мене тою травмою, яка могла би, так би мовити, зупинити будь-який процес писання, творчості і так далі. Тому що це ломка. Це як для наркомана ломка. Хтось виходить з цієї ломки, хтось ні. І це непереборний процес. Тому що воно, очевидно, якось підсвідомо в мені живе. І ця якась підсвідома реальність, вона питає цю реальну реальність, і вони весь час ведуть цей діалог. Весь час вони і ці шальки, так би мовити, хитаються, і не зрозуміло, де що, і так далі, і так далі. Тобто на каві у Starbucks у грудні, у долішньому Нью-Йорку, п'ючи каву в Starbucks, спостерігаю, як два мексиканці вкладають мармурові плити до парадного входу в будинок. У кав'ярні крутять нав'язливі джингл беллз. Вулицями миготять нью-йоркці з різдвяними подарунками й авто. Вуличні торговці розпродають туристам усілякий непотріб. Поліціянти мирно дрімають у теплому авто. До церкви черга? Ні, сьогодні не неділя, відкриття якоїсь виставки. Ну ось і 12-й апостол року, грудень, сідає за стіл тайної вечері. Нещедрі плоди своїх днів викладеш із пакета, щоби пригостити 12 апостолів. По дорозі забіг до крамниці та купив на швидкоруч. Але вони все знають, і ви мовчки разом доїсте прісний хліб завершення року. Ну ось і надходить час, коли згірклий досвід плодів і скисле молоко днів усе частіше з'являються на твоєму щоденному столі, коли шум океану все частіше висить у просторі твоїх слів. Усе частіше ти дріботиш п'ятилітнім до кошари, щоби подихати випарами овець, бо казали, відпустить твій сухий кашель. Ну ось ти, 40-літній мужчина, ще укладаєш слова, ще записуєш їх. Що ж тут нового? З античних часів лише кільком вдалося перепливти океан тисячоліть. Сьогодні разом з тобою 100 000 поетів укладають словники своєї мови. Чи хоч уламок строфи допливе, якщо буде куди плисти? Чи хоч звук твоєї мови за законами астрономії, уподібнюючись звізді, якої вже нема, якщо ті закони не брехливі? Ну ось виживаєш останні дні старого року.
наче оплачений готельний номер. Попиваєш каву і дивишся, як два мексиканці розпилюють камінь. Обидва підносять його, допасовуючи до стіни. Знову поволі опускають і знову надпилюють. Камінь тяжкий, життя легке. Ну, перші вірші, ясно, що вони були десь написані в школі. А тоді, коли я вчився, то ні про який, не те, що постмодернізм, але й модернізм, очевидно, не було мови, тому що була зовсім інша епоха. З іншого боку, я не вважаю себе постмодерністом. І літературна критика, тобто ті, хто пишуть якісь там статті про мене, вони теж не пишуть, що це постмодернізм. Ну, якісь елементи постмодернізму, можливо, є. Але, очевидно, перші вірші, як завжди, вони бувають слабкими, і я не вважав, що я там буду письменником чи що, але потім з часом, звичайно, прийшло певне якесь усвідомлення цього покликання, так як я вважаю, на... І я не знаю, ну це справа, знову ж таки, критики, але звідки це? Це, очевидно, і способу життя, способу мислення, способу якогось відчуття. Це від багатьох чинників залежить, від дитинства, від оточуючих, від простору, в якому ти себе мислиш і ідентифікуєш, часу і так далі. Це дуже складне і важке питання. З нами на зв'язку наш глядач, і ми раді чути вас в ефірі. Слухаємо вас. Зірвався, очевидно, телефонний дзвінок. Можливо, вам ще вдасться сконтактувати з нами. А зараз я пропоную, щоб наші слова не здавалися якимось віддаленими від реальності, я пропоную заглибитись у той неповторний світ поетичної особистості Василя Махна. І для цього ми переглянемо невеличкий відеосюжет. Свої вірші читає автор. Суху печаль, потовчену на шкло, помалу збудеш. Наче голка коле, піщаний пил, єрусалимським полем, вечірніх табунів їдке тепло і запахи. В язку повинні школи також відбудеш. Розведеш руками в розмові про суєтність і сову, про міхи вин розлиті і траву, по мурашинному вергаєш, наче камінь, діряву тінь на мишу польову. Отак промовить вічності сіяч, пустивши кров, насвистуючи зміїв, крізь тлущі сну, єдвабну сіть олії, заплетений в думках немов калач, забуде мед, здобуде хліб надії. Один із посланців, один з семи, в якого крейда й крила пурпурові, слова поеми і личинка в слові, діткне мечем і спалахне крильми, і спурхне в сни у схованку, у мову. І кожен з них ще явлених, ще шість, почувши свист на пагорбі і брата, де голос крові зачиняє брама, де самота, мов звір, самотність їсть, аби не чути, носять в ухах вату. Гадаючи при тім, що з-поміж ліній долонь, це є Господня сіть, що кожен риба ловлена і сіль землі, небесний шлях в насінні, мандрівнику вогонь в однім із сіл, і хліб надії, з власних снів сурма надточить вигін пагорба, втікає мелодій шовк, і лодія із таїн у тайне пропливає, у туман. Там нас нема і багатьох немає.
в дорозі під ранок, уже прохолодно і зимно, туман потягнувся за слідом козиним, з'їду, мабуть, щоби підживити бензином Тойоту, що кав в стерні, не голився, тарахкає серце, як бампер. В океані намокли газові лампи і пісок по дощі від друкової лапи, псі відчають мене в мені. На заправці, купуючи каву й до кави, в CNN про бейсбол, про зброю і право. Продавщиця синтаксу місцями править, патріотка цього містечка. Цілу ніч відстояла і муляє лівчик, зазіхати на неї по-дорожнім не личить. Я з Нью-Йорку кажу, і хтось її кличе, схоже, бита життям, не овечка. Ти ще спиш у Тойоті, на заднім сидінні я дві кави несу, крізь тумани осінні, на заправці порожньо, на твоєму коліні мій рукопис, це видрук, перша версія прози, якісь там нотатки, ну життя, як позбирані наспіх манатки, все прикольно, коротше, без патоки, зайве, витрук. Я тебе розбудив пити каву, єноти, умивалися зранку по садці навпроти, і продавщиця дивилась, залишим на потім її погляд і розмір грудей. Тримала рукопис на стегнах, сніданок, починав з поцілунку, під'їхав з седаном фермер, що тут заправлявся так само, і пішов до дверей, поки він продавщиці прокури торочив. Ти змінила на собі дорожню сорочку, заправила в джинси і гнізда сорочі причесала на голові. Я притиснув на газ, я спитав про самотність, бо траплялися знаки про роботи ремонтні, і мотель коштував якусь сотню, може навіть і дві. Я тримаю кермо, ти мандруєш айфоном, я обрамив цю книгу пасочком червоним, я писав її двічі у день, на поромі, а вночі світляками. Я тримав цей баланс і занурював тіло у повітря, яке наді мною летіло, і крило, що мені, як мотор, лопотіло. Це життя, що минало з роками. Я це називаю зміна оптики. Значить, доходиш до якоїсь там точки, да, тоді раз змінюєш цю оптику, і вже здається, що не Нью-Йорк є центром світу, а цей Чортків. Але ми зараз повернемось до цього запитання, тому що на зв'язку в нас глядач, і ми слухаємо нашого глядача. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, якщо ви нас чуєте. Чудо? Ну ти кажеш. Це мама щось застеляє. Та я знімаю. Кіно. Та. Барабору. Ну, є? Є. А? Так. Будь здоров. А де маленький зайчик? Де? Ні, та коляска може бути сховати. Так, коляску поставити в це. Чекай, давай коляску заженемо. Сама поговори. Значить, Шмуель Агнон в капелюсі, в костюмі, здається, навіть ще при кроватці, з якоюсь такою сапкою серед, біля своєї цієї хати. Значить, щось там сапає, чи садить, чи що, і так далі. А земля абсолютно кам'яниста, якась, ну просто, і ця віра, так би мовити, в те, що ти робиш, в те, що, значить, навіть серед цього каміння, якщо ти будеш це робити і поливати, ну, умовно кажучи, своїм потом і вкладати якусь працю, що воно дасть якісь плоди, так? Що воно щось зробить і так далі. Тобто, перебуваючи в цьому просторі, ти відчуваєш якесь дуже глибинне відчуття такої тимчасовості і вічності. Да? Все це, воно якесь дуже вічне, всі ці каміння, пагорби. Це один момент і ця, якби, тимчасовість твого перебування. Да? Це є оцей діалог. Я думаю, що це діалог
головно сам з собою. Да? Тобто діалог, щоб відповісти на певні питання, або ну, принаймні їх поставити, принаймні роздумувати над цими питаннями. Ти зробиш знімку мені, може, чи ні? Зроблю. Давай я зніму, буду знімати окуляри і буду читати. Окей. Скажи, коли? Погнали. Гертруда Стайн. Останнім часом пишуться послання. Країна в стані і Гертруда в стайні. Одна війни, а друга стала віршем паризьким з варіантів копій. Це все, що нині при тобі і в тобі, як сніг нью-йоркський, що часами тішить. Останнім часом пишуться послання поетам і рибам, як процес згасання. Листи складаєш поміж днів і файлів з приміткою для давніх адресатів. І клей, як цукор, язиком лизати, щоб склеїти ці віддалі і далі. Залишитись у місті, що за музу, за мурзраною шльондрою і ружу Гертруде Стайн побачити у парку, Париж згадати і молоду богему, і цим, мабуть, підхоплюючи тему, знаку не буде, і не буде знаку. На голові підстриженій Гертруди, котра завжди щось з текстами марудить, що схоже на покоївку і бабцю, сварливістю і вічним бурмотінням, тепер у бронзі, в прохолодній тіні, з бомжами, що довкіл, мов папараці. Читає їм якусь незвичну прозу, один поцупив у кеймарті возик, уважно слуха. Їй це до вподоби. Гертруда в бронзі з ним веде розмову, немов буддист вшановує корову, і третє око розмина на лобі. І хрипло про Париж і про погоду, їй залишив при постаменті воду і трохи харчу в пластиковій банці, заклав навушники, йому співа Джо Кукер і розтирає задубілі руки і вправляє перед нею дикі танці. Гертруда мовчки все це дійство зносить, бо він під зірку звично собі косить, приємне товариство, навіть рада. А бронзовий жилет тяжкий від нього мулько, вона пустилась разом з ним у гульки, шурупи у сідниці на заваді. Якщо нам дозволять технічні можливості, ми ще раз спробуємо поспілкуватися з глядачами. Будь ласка, хто на зв'язку, ми слухаємо вас. Алло. Чуємо вас. Добрий день. Добрий. У мене є таке запитання до вас, Тіля Мурна. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея? Я не почула нічого. Ми не почули запитання. Будь ласка, якщо ви нас чуєте, повторіть, будь ласка.
я почув розмову двох жінок, яка... Я подумав, що це може бути віршем. Я зараз скажу, що вони сказали, і це може бути віршем. Значить, одна одну питає, вони стоять позаду мене, одна одну питає. Каже, а де тут Голгофа? А та каже, ну як де? Та ж на другому поверсі. І справді, значить, Голгофа, значить, там, де був він розп'ятий, це треба піднятися в тому ж самому храмі Господньому, піднятися на другий цей, на другий поверх, і там є, і можна торкнутися рукою цієї гори. Так великий був плакат такий, була така жінка молода, красива, і маленька така дитина, і такий був підпис. Would you stop loving her if you know she's a lesbian? І я подумав, що це дуже добра назва для вірша. Ворошилов, узагенант пункту охраняющей армії, он не должен пройти сюда. Это первое. Сензи. Так точно. И вот тут... Махно. Мешает вам? Не мешает, а помогает. Как? Он борется против вас? Пусть думает. Это оптический обман. И это ваша вторая задача. Что? Поддержка Махно? Я. Анархизмус поддержит наш порядок. Вот. Вы что-то понимаете в анархизмус, Али Барбиков? Нет, это скорее Вера Николаевна. Это совершенно ее специальность. I think that Medellin is not only capital of poetry. But it's a capital of beautiful girls. Capital of beautiful girls. Я можу собі уявити, наприклад, там Париж 30-х років, так, де збиралася ціла американська богема, так, від Гертруди Стайн до Хемінгвея і Фіцджеральд і Томас Вулф і так далі, і так далі. Знаєте, в Радянському Союзі вже добре, знаєте, була залізна завіса, тобто нікуди не можна було, там, максимум в країни соцтабору. І коли вперше приїхав до України Григорій Грабович, ми мали там з ним зустріч, і він так легко каже, ну, знаєте, я це з Бостона летів через Шенон, тоді там змінили, ми опинилися в Парижі, з Парижу до Праги і так далі, далі. І це я так собі думаю, господи, значить, чи це колись трапиться? Ну, Париж. Париж! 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 Я з тобою в Парижі, Маяковський і Брик, з нами тільки свої, нам не треба чужих. Я приїхав в Париж з єлісейських полів, дощ парфумами вулиці темні полив. Для паризьких красунь, мов розквітлий букет, мусять бути і муза, і поет. Мусить бути кав'ярня з бруківкою рю, запальничка, забув, що давно не курю, бо придбавши в кіоску терпкий гулуаз, я курив би і думав про час і про нас, і що ми цим Парижем, і що нам Париж, і що ти на плечі моїм втомлено спиш. Ми брели б через ніч, і латинський квартал нас ховав би для нас, я б навколо літав. Ти б літала зі мною в паризькій пітьмі, ми б студентами пили бордо, бо самі вже здолали 6 пляшок якогось вина, а у них залишилась, на щастя, одна. Я показував місто і паризьке метро. Що ми пили, питають. Здається, мерло. Прокидаючись зранку, дві кави були б. Я б приніс із крамниці свіжоспечений хліб. Вчора сунули наспіх готельні ліжка. Простирадло зім'яти і подушка важка. І твій погляд до мене. Це справді Париж? А в якому готелі зі мною ти спиш? Пригадай, як ми вчора ловили таксі, і шофер цей француз, видно, вдома не всі, поваряцьки нас віз. Усе розумів, їхав мовчки собі, і питати не смів. Я також не питався. Я тримався руки, я проходив по стегнах і колінах тремких,
і на горличі гнізда свою голову клав. Я у тебе, тебе цілу ніч крав і крав. Я казав, це Париж, і в солодкі слова одягав твоє тіло і слухав, жива. Не з тобою в Парижі, це тільки було б. Я вистуджую в шибу нью-йоркську чоло, я вистукую вірші, в яких тільки ти призбирала листівки мої і листи. У паризькім готелі п'єш каву і мовчиш. Я хотів, щоби ти прилетіла в Париж. Тепер в мене таке відчуття, як час швидко минає. Швидко, тобто час, тобто це як метафора якась, як час, який є, як повітря в якійсь кімнаті, так, там, ну, щільно зачинений, але цей час, як повітря, так би мовити, залишає цю кімнату через невидимі якісь шпари, я не знаю, через що, і... Ровером вздовж океану, зима в камізельці, вірші каменем придавлюють серце, продавлює серце повітря товщу паперу. Я тільки поглядом чіпляюся за предмети, я пам'ятаю деталі, а не прикмети. Я торкаюся клямки, яку не тримають двері. Як легко цей ровер продавить собою простір, як скриготять на вітрі його металеві кості, як мені їхати вздовж океану чи слово. Колесо з вісім кований, прокручуються педалі, їду Нью-Йорком. Ну ось вам і деталі. Нью-Йорк наближається до Чорткова. Дописую прозу, в якій не літають кури. Життям там відмірялось на моргі і шнури. Слова там джуринці пропливають вужами, хитається в грудях. Маятник серця, сніг в тому серці, з мохом поселиться. Зелена смерть у засклені оці жаби. Ровер я цей отримав з повітряних сховищ, з репучої пам'яті висохлої, як сходи, з жовтків, що розмокли на прибережній глині, зруйнованих ніз, торкотливих горлиць, зими, що прийшла з найближчих околиць, хліба, розкришеного в лівій кишені. Я знав, що в зимі вдягаємо хутро і шапку, виделки й ложки тримаємо під шафку, пенсію дідо складає в літровий слоїк, що нам не потрібно ощадної книжки. За зиму качки і гуси вбиралися в пишки, а курям підрізують крила саме весною. Ровером вздовж океану і через зиму, через життя, що пахне фідьовим бензином, через Нью-Йорк, в якому слова і світло. Їдеш, допоки крутиш свої педалі. Серце твоє загорнули і передали слово з листків тютюну і сухого повітря. Для мене запам'яталася одна дуже така цікава деталь, яка мені, так би мовити, я не можу її забути. Значить, я стояв на такому високому, значить, ця гора чи пагорб, і відкривалася ціла панорама теж цих гір і так далі, які далі йшли до цього Галилейського озера. І на одній з горі дуже далеко, так, хасид в халаті з гори помаленьку йшов до микви. Тобто до лазні, якій треба було, значить, помитися, бо, значить, є певні правила, приписи для визнавців юдейської релігії, коли митися, де митися, яка це має бути лазня, якого розміру, яка вода, ну і так далі, і так далі. І я себе зловив на думці, що можливо і 2000 років, тобто євреї отак йшли там митися, і так далі, і 100 років тому. Тобто, знову ж таки,
якась така акварельна картинка, яка з одного боку сучасна, а з іншого боку вона дуже традиційна, а ще з якогось боку вона вічна. Да? Ця вічна хода цього хасида митися, вічна хода знову повернутися уже це і піти до синагоги, там, та далі, далі, далі. Гециманський сад. Пише святий Марко у в'язкому повітрі маслин. Він прикликав Симона і сказав про самотність. Зі схилу гори холодні вітри несли про холоду каміння, схожого на голоси, що наближались до саду, їх менше сотні. Де заховатись? За дерева Гециманського саду, на який сповзає гора і опускаються руки? І коли вони прийдуть о пів на п'яту, і якщо побачити тінь у саду прим'яту, це свідчить про їхню присутність і їхні рухи. Сон придавив, як камінь, його 11 учнів, коли отець промовчав і не видихнув сину. Зрадник дивився очима змученими, коли цілував, а коли його скручували, сперся об тінь темнішу за тінь маслини. Святий Марко, який пізніше запише події у Гециманії, які розповість Петро, тобто зі слів Петра. Місце важливе, тому що воно в писанні, відділяє життя від смерті, воно в проханні, зачепитися за цю гору, сховатися серед трав. Коли поведуть за вулками по Віа Долороса, з перекритими арками і вичугане камінням, життя – довжина вулиці, тонке, як волосся. Слова, які прокладають шлях, щоби все збулося, щоби пам'ятали маслини в стовбурах і насінні. І те, що запише святий Марко в цупке паперове повітря, Гециманського саду, маслинової олії, слів арамейських його, нічної молитви, смертного часу, якого не можна змінити, і жодного слова в тексті і місця події. І ти розумієш, що треба робити все швидше, більше, що є це усвідомлення такого, я би сказав, таке солодкий і гіркий смак часу. Так? Тому що попри всі ці моменти, для мене тепер це час, це, можливо, найдорожче, що є. Тобто воно є, і ти мусиш якось з ним впоратися. І коли ти щось пишеш, і коли тобі це трохи вдається, і коли це є чи вірші, чи проза, чи будь-що, я думаю, що це є форма, так би мовити, затримати час, так? І затриматись в часі. Як це, так би мовити, воно перетриває, чи що, це вже питання інше, але намагання це зробити, воно є дуже важливим і дуже, ну як би сказати, тобто я би сказав, усвідомлення цього намагання і є власне життям. І є, власне, відчуттям того, що ти в часі, в історії, що ти маєш якісь, так би мовити, всі ці три компоненти – минуле, теперішнє, майбутнє. І що ці компоненти, вони можуть тобою, так би мовити, перетворюватися так, як ти хочеш, за допомогою слова, за допомогою словесної матерії, яку ти можеш перекроювати і робити щось з цього, якусь мозаїку чи аплікацію, чи що завгодно, наповнюючи їх, ну, виключно своїм досвідом.
Я думаю, що досвід – це є головне, що може бути в художньому творі, бо якщо… Дякую, ми маємо на зв'язку ще одного телеглядача і раді чути вас в ефірі. Знову зірвався, на жаль, телефонний дзвінок. Дім на сімох вітрах. Ну ось пережили зиму. Дім на сімох вітрах. Йому алюмінієвим дротом я прикрутив вітряк. Деталі його покрали за зиму чорні дрозди. З них позбудують гнізда і закріплять нью-йоркські мости. Тюльпан і нарцис, обидва на кволім стеблі. В тюрмі прозорого дзбан вже на столі. Може собі придумав за зиму повість таку, що дім пролетить над землею на тім вітряку. Він груз свою землю, зжився з кущами малин. Мушу усім ділитись, навіть малим, переживанням зими за пазухами кімнат. Тримати у оці вітер і недорослий сад. Я чую, як вже затихає в пивниці теплий котел. Книжками, які читаю, всі стіни припер. Листки із написаним віршем встелили паркет. Дім з вітряком, в якому живе поет, мусить дбати про себе. Бо що спіяти візьмеш? Хіба ось листок паперу або зашкарублий меш? Так ось, що він ще придумав, думає дім собі. Краще б мені лежати п'яним в густій траві, або ж поливати травичку, як чинить сусідський пес. Кульбаби ростуть після цього і зацвітає без. Прийде єнот погрітись і випаде дощ. Йому б починити мешти, п'яти вилазить з підошв. Я думаю, як літати, кажу я дому, і напруж. Тіло своє, що вшите з червоних пелюсток руж, шовку південного вітру, з моїх листків, списаних віршами, якими я прилетів, якщо нас вітряк відірве від притягання землі. Зиму ми вже пережили, варто тепер й політ. Дрозди принесли новину, лис поцупив жупан, тікав з ним до океану, за горизонтом пропав. Трава прийняла до гурту жовторотих кульбаб. Кажуть, що втік недалеко, на обидві кульгав. Я ще пишу вірші і слухаю спів вітряка в домі, який не літав ще, в якому немає замка. А ви, до речі, знаєте, чому назвала Гертруда Стайн це покоління Хемінгуея до Спасуса втраченим? Значить, дуже проста відповідь. Вона одного разу з братом їхала десь автом по Франції. Там. Вони зупинилися в невеликому містечку, а це було після Першої світової війни. І в цьому містечку треба було це авто поремонтувати. Вони знайшли якусь майстерню і знайшли якогось там француза, який був вже літній, так би мовити. І в нього був один підмайстер, умовно кажучи. Це був молодий хлопець, солдат чи ветеран цієї Першої світової війни, якому там було, може, 30 років, може.
І роботу свою він виконував дуже невправно, щось там робив, йому не виходило і так далі. І цей майстер, чи власник цієї майстерні, каже до Гертруди Стайн, каже, ну що ви від них хочете? Каже, це втрачене покоління, воно нічого не може. І вона цю фразу схопила, і вона стала, як мовити, символічною і позначила ціле, цілий напрям в літературі. Ну і взагалі як концепт, як щось. Це дуже цікаво. Знаєте, з такого, тобто, як Ахматова казала, ознали ви, з якого сора ростуть стихи. Це щось в тому роді. Так що це дуже цікаві речі.